Снігопад, слизькі тротуари та дороги, а також сильний вітер з хуртовиною. Зимова негода становить загрозу як для пішоходів, так і для автомобілістів. Мерія та Одеська патрульна поліція просять містян бути вкрай уважними на вулицях та без особливої потреби не виходити з дому. Також чиновники та правоохоронці рекомендують не ставити машини під деревами та лініями електропередач. Можливе падіння гілок та кабелів. Окрім номерів традиційних екстрених служб 101, 102 та 103, одесити можуть звернутися по допомогу за телефоном 1501. Це швидка комунальна допомога. А також 048 705 48 84 та 067 705 84 48. За цими номерами ви можете зателефонувати до департаменту міського господарства.